Тобто в даному випадку мова про операцію у вас має бути тільки після того, якщо там є зміни якісь на УЗІ, є ознаки якісь там злоякісності цих вузликів. Якщо є некомпенсовані захворювання, які не можуть скомпенсувати на таблетках щитоподібної залози, тоді є. А просто от таке сказати, якщо функція не порушена, то щитоподібна залоза ні до чого. Так. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Шановний додзвонювач, будь ласка, говоріть. Ви в прямому ефірі. Алло, я вже питання задавала. Так, яке? Добрий день. У мене стоїть такий діагноз. Діфузний зоб першого ступеня. Еутіріоз. Угу. І при цьому у мене повночі болить горло і важко ковтати. От може бути... Це від цього діагнозу, це таке інше якесь захворювання іменно горла? Дякуємо. Так. Зараз будемо коментувати. Да, дякую за запитання. Справа в тому, що є таке ще захворювання, як підгострий тиреоїдит. Тобто це захворювання щитоподібної залози, після чого спостерігається підвищення температури тіла, після чого ніби як з'являються болі в горлі, які навіть і радіюють, тобто або в одне, або в інше ухо. Тобто дійсно, при пальпації така щитоподібна залоза, вона стає як кам'яниста. Тобто, але ж якщо болі в горлі, якщо є якісь ознаки насморку і немає то, що я вам кажу, тобто це, як правило, на УЗІ, вона дуже тверда. І на УЗІ, якщо навіть доторкатися датчиком, то пацієнтам дуже боляче. Тому що вона це реагує дуже сильно, вона виробляє гормони підвищено функції щитовидної залози. І ну як, пропустити цей діагноз, якщо хтось з лікарів це бачив, практично неможливо, тому що людина не дає доторкнутися до шиї. І якщо у вас цього нема, еутіріоз, слово значить, що це функція нормальна. Дифузний зоб, дивлячись з яких розмірів, тобто він може бути, якщо там норма у жінок, наприклад, десь 8 кубічних сантиметрів з двох сторін, то якщо там 10 або 12, це теж виставляється діагноз дифузний зоб. Тобто невелике збільшення, але якось треба відмітити, що вона от вже не в нормальних границях. Угу. Тому, будь ласка, ще раз, якщо це виникло недавно, якщо там 3-4 тижні назад було переохолодження, і це може бути з цим пов'язано, якщо ви відчуваєте, що є температура тіла підвищена, якщо болить саме передня шия, передня частина шиї, то це може бути підгострий тиреоїдит. Але це треба здати загальний аналіз крові, зробити УЗІ і звернутися до ендокринолога. Так, дякую. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день, ви в прямому ефірі. Алло, добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, мені поставили діагноз багатовузловий зоб. Значить, 3 вузли розміром 5 мм. Скажіть, будь ласка, врач мені назначив 2 препарати Альба і Йосен. Це препарати рослинного типу. Вони лікують чи потрібне оперування? Що ви скажете? Так, дякую вам дуже. Але все ж таки, ви намагайтеся, будь ласка, не говорити назви препаратів в прямому ефірі. Ви говоріть, які вони викликають функції і що вони, на що вони впливають. Будь ласка, таке прохання до вас, прошу. Якщо ви зробили тільки, тобто, ну, на це питання, обстеження щитоподібної залози включає в себе, це УЗІ щитоподібної залози. Якщо ми бачимо, що да, дифузно змінено або є якісь зміни, другим етапом обов'язково це гормональне визначення функції щитоподібної залози. Якщо на цьому етапі є підвищення там функції або зниження, це лікування йде саме або гіпертиреозу. Це якщо є необхідність визначення антитіл щитоподібної залози. І третій етап, якщо це вузли більше сантиметра, або вузли, які на УЗІ якось виглядають підозріло, це проведення пункційної біопсії. Якщо в даному випадку ви зробили тільки УЗІ щитоподібної залози і побачили маленькі от це збільшені фолікули, як 5 мм, то без визначення функції щитоподібної залози бажано їх не лікувати. Тобто на перший етап це треба визначити гормональні аналізи, побачити, а потім можна призначати фітопрепарати, але також
після визначення гормонального обстеження. Тому що буває таке, що є або гіпофункція, або гіперфункція. Людина починає приймати, наприклад, якщо аутоімунний тиреїдит, там, де не потрібно йоду, приймають велику кількість йоду, і в ітозі ми маємо захворювання, яке спровоковано йодом. Тобто, а яке тут... от в цьому випадку діагностика, яка має бути? Що порадимо конкретно зараз? Конкретно на сьогодні це визначення гормонального обстеження щитоподібної залози. Це визначення тиреотропного гормону, це визначення антитіл, два види антитіл щитоподібної залози. І після цього, тобто можна зробити визначення йоду в сечі, і після цього вже призначати лікування. Так, так, дякую. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день, ви в прямому ефірі, будь ласка, говоріть. Так, ми вас слухаємо. Нема, так? Все, ми чекаємо далі дзвінків. Прошу, 223-0971, говоримо про щитоподібну залозу. Давайте ми повернемося з вами до ось цих от найчастіших захворювань, про які ви розповідали. Так. Які методи лікування і які взагалі можуть бути методи профілактики? Ну, методи лікування залежать від того, який ми маємо діагноз. Тобто, якщо це знижена функція щитоподібної залози, то ми потрібні дати замісну терапію гормонами щитоподібної залози. Але коли ми це говоримо, що замісна терапія гормонами, у всіх зразу виникає жах, всі зразу, жінки особливо кажуть, чи я вага у мене буде поправлятися і так далі. Тобто, це особливо жінки. Тобто, це гормони, які компенсують функцію щитоподібної залози, від яких не викликається прибавка ваги, якщо тільки не їсти лишнє. Тому що є такі, які от їдять 3-4 тисячі калорій в сутки, але все ж таки, і там приймають невелику дозу тіроксину, але це все від тіроксину. Такого ні, не буває. Якщо це захворювання підвищення функції щитоподібної залози, то на сьогоднішній день це даються групи, це тіреостатики, гормони, які знижують, які блокують функцію щитоподібної залози. Це бета-блокатори, це гормони, які регулюють серцеву діяльність. Тобто лікування йде в залежності від нашого діагноза. Яка, якщо казати про профілактику захворювань щитоподібної залози, то це на сьогоднішній день це стреси. Це от стреси, це йодна недостатність, це весь час таке різноманіття життя, тобто щитоподібна залоза, вона також хоче відпочивати, вона хоче, щоб було менше стресів, вона хоче, щоб була достатня кількість йоду, це йодована сіль, це періодичне і вживання морських морепродуктів, і вже якщо дійсно там наступає вагітність, то це особливо вживання препаратів йоду, які у нас дуже важко призначаються, на жаль, в Україні. Тобто це от урахування цих всіх факторів, і це, знаєте, от якщо раніше було дотримання режиму відпочинку та роботи. Так. Оце от для щитоподібної залози це дуже-дуже актуально. Те, що треба, так? Те, що треба, так. У нас є дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. Будьте добрі, підскажіть, у мене в лівій долі узел 28 мм. Біопсія, мікрофолікулярна опухоль, мікрофолікулярно-солідного строєння. Аналіз ТТГ 2,83. Нужно ли обязательно компрессии? Нет. Нужно ли обязательно оперироваться, если смысл принимать йодосодержащие препараты? Так, дякуємо за дзвінок, прошу. Да. Смотрите, пожалуйста, если в щитовидной железе большая опухоль, один узел щитовидной железы, то это, конечно, настораживает больше, чем даже вот многоузловой зоб. Поэтому, конечно, оперироваться, если нет подтверждения, что это злокачественная опухоль, или нет синдрома сдавления органов шеи, на сегодняшний день как бы можно не оперироваться. Но обязательно надо контролировать и делать пункцию в динамике. То есть первое – это контроль УЗИ хотя бы раз в 6 месяцев, смотреть, чтобы насколько узел растет, не растет и что с узлом происходит. И второе – это где-то через год, через два – в зависимости от уже УЗИ картины и от самочувствия, делать обязательно пункцию щитовидной железы. Потому что вот такое солидное строение, все-таки узел большой. Показания к операции, это в данном случае, это синдром сдавления органов шеи. То есть это когда узел, когда появляется поперхивание, когда может появиться храп на спине. То есть как бы синдром, это очень много их есть. То есть обязательно в вашем случае это наблюдаться. ТТГ у вас хороший, то есть препараты какие-то, йодсодержащие в данном случае, они не нужны, то есть, ну вот с учетом того, что рассказали. Желательно наблюдение раз в полгода, это УЗИ щитовидной железы, и при возможности, там, при каком-то, смотря когда была бы сделана пункция, это повтор пункции потом. Так, дякую. Ми далі чекаємо дзвінків. Прошу, 223-0971, номер телефону прямого ефіру. Нагадую, ми сьогодні говоримо про щитоподібну залозу. Добрий день, ви в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте.
Значит, у моего мужа было высокое давление. То есть мы прошли обследование, вот, и у него нашли узел 1.5 сантиметра правой доли. Вот, и может ли он давать это высокое давление, это раз, и назначили ему биопсию, но я читала, что, як кажуть, не буде лихо, поки воно тихо, не надо лізти туди, куди можна обійтися другими цими методами. Дякуємо, дякуємо, що зателефонували, прошу. Дякую за запитання. Справа в тому, що якщо функція щитоподібної залози, тобто в вашому випадку, якщо знайшли вузол правої долі, треба визначення гормонів щитоподібної залози. Якщо функція щитоподібної залози, тобто ТТГ, гормон, не виходить за якісь межі, то тиск вона не дає. Тобто це як знахідка може бути, тому що як деякі люди, у нас профілактичних оглядів немає, і коли вже щось стається, в даному випадку гіпертонічний криз, тоді вже починають шукати. Тобто це може бути знахідка при вашому обстеженню. Якщо є гіпертонічна хвороба або от такий от тиск, це був перший раз, то тоді це більше треба обстежити наднеркові залози. Тобто вони відповідають більше за підвищення тиску, в залежності який вік, тобто там є різні проби, які саме от наднеркові. Чи потрібна пункція? Чоловік, один вузел, пункція обов'язково потрібна. Інших методів, є ще на Україні еластографія, тобто є різні методи, але на сьогодні специфічність і чутливість, от саме пункційної біопсії, вона саме висока. Тобто це іголочкою прокалюється вузлик і бачиться, які там клітини. Пункційна біопсія не дає переродження вузла. Тому, дивлячись, що справді ніхто не хоче йти на пункційну біопсію, тому що і ніхто не посилає вас, але є чоловік, є один вузел, і пункційну біопсію треба обов'язково зробити. Треба зробити. Да. Як і гормональне визначення гормонів щитоподібної залози. Так, дякую. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло? Так, добрий день. У мене щитовідка ТТГ 3437 і Т4105. Може давати на серце і на давлення, на гіпертонію. Дякуємо. Прошу. Дякую. Як правило, те, що ви назвали 3-4 ТТГ, то межі в лабораторіях різні, це від 0,3-0,4 до 5, 4,5-5. Тобто він у вас трошечки, якщо брати середину 2,5, то він 3,4, але він в межах норми. Тому ні на підвищення тиску, ні на серцеву судину він впливати у вас систему не може. Так, дякую, що телефонуєте. Можемо прийняти ще один телефонний дзвінок, чекаємо. А поки я вас хотіла запитати, до нас дійсно більше жінки телефонують. А скажіть, це правда, що у жінок більше виникають проблеми зі щитоподібною залозою? Чому? По-перше, жінки, вони самі емоційні у нас, так? У нас є репродуктивна система, тобто є гормони, да? Жіночі полові гормони більші. І насправді, дійсно, жінки частіше хворіють, навіть там можемо сказати, що 1 до 4, 1 до 6 – це частіше хворіють жінки. Якщо казати про аутоімунне захворювання, то вони також частіше передаються по жіночому, тобто від мами до дівчини. Ось такі особливості у нас у жінок, тому що в зв'язку з естрогенами, то, що ми маємо, так, і частіше хворіють жінки. Тобто все-таки треба за нервами більше слідкувати, так, жінкам? Так, у нас є ще дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло? Добрий день. Добрий день. Так, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Так, хорошо, значить, у мене такий вопрос. Поставлен діагноз нетоксичний, многоузловий зуб першої А-степені, так? Но у меня второй вопрос. Назначили мне йодомарин. Но у меня второй вопрос. Остеопороз, тяжелая форма. Очень давно. Сейчас я лечусь вот в центре остеопороза и принимаю очень серьезное лечение. Как вот это не противоречит ли лечение одного диагноза и вот второго? Так, дякуємо. Да. Дякуємо за дзвінок, прошу. Да, дякуємо за дзвінок. Якщо у вас не токсичний багатовузловий зоб, тобто це значить, що на фоні щитоподібної залози є вузли. Тобто так само треба, якщо еутіроз, тобто нормальна функція. Якщо є багато вузлів, бажано визначення антитіл
тобто до щитоподібної залози. Але за щитоподібною залозою є паращитоподібні залози, тобто вони відповідають за якраз таки регуляцію кальцевого обміну. Дивлячись, скільки вам років, і дивлячись, от чому такий остеопороз важкий, тобто він також у жінок, тобто або там клімактеричний період, або якісь захворювання є, треба визначення кальцію в крові, і якщо вони підвищені, то треба визначення парадгормону. Якщо лікування йде остеопорозу, то воно ніяк не пов'язано, тобто можна лікувати і щитоподібну залозу, воно буде правильно. Але якщо такий важкий остеопороз, то треба знайти причину чому.